Локос – слідами руїн. Це проект локальної меморіалізації живої національної пам'яті. Ми зосереджуємо свою увагу на 25 архітектурних об'єктів, які є культурною спадщиною нашої країни. На жаль, більшість з них були зруйновані або частково пошкоджені під час російсько-української війни. Наша мета – це привернення уваги не лише українців, а також світової спільноти. Ми говоримо про нові місця пам'яті, які несуть нові сенси в національній свідомості українців. Локуси – це ті маркери на наших мапах, які фіксують дух єднання нашого народу і які символізують не лише місця сили і місця баталій, які відбувались на їх тлі, а так само вони формують образ новітньої, вільної і переможної країни.